Вітаю вас на каналі «Жизнь колекціонера». Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 1994 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 2 ВАК. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, дамо характеристику аверсові, поговоримо про особливості реверса монети, дізнаємося штамп монети та обов'язково визначимо ціну даної монети. Також розглянемо всі особливості. Отже, монета 10 копійок 1994 року – це обігова монета України, яка має тираж приблизно 150 мільйонів екземплярів, виготовлялася з латуні, її вага складає від 1,6 до 1,8 грама, діаметр монети 16,3 мм. Гурт у даної монети може бути з крупною або мілкою насічкою, тобто рифлений. Трифлений – значить те, що вона йде, крупна чи мілка насічка, по всьому колові монети. Для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Співвідношення аверса, реверса та гурта вказує нам на штамп монети, по якому ми орієнтуємося на ціну даної монети. Отже, сьогодні з вами ми поговоримо про штамп по каталогу ІТК 10 копійок 1994 року, штамп 2 ВАК. Які він має особливості та як ми його можемо охарактеризувати? Зазвичай, як визначаємо штамп монети, ми визначаємо визначення з аверсу даної монети. Отже, нам цікавий аверс. Штамп другий. Які він має особливості та як ми його можемо охарактеризувати? Перед цим хочу нагадати, що монета номіналом 10 копійок 1994 року має три штампи виготовлення по аверсові. З ними ви можете ознайомитися в попередньому відео. Отже, штамп 2 10 копійок 1994 року характеризується тим, що середній зуб тризубця тонкий, вузький, без потовщення у верхній частині. Четверте зерно третього колоса, воно розімкнене та окремлене лінією, що сходить донизу. Ось саме ця лінія, що нас цікавить. Верхнє зерно четвертого колоса, воно розімкнене, а четверте зерно четвертого колоса дотикається до дубового листа. Букви в слові «Україна» вони не здвоєні. Саме так ми можемо з вами охарактеризувати штамп другий. Що ми ще можемо додати, що всі написи по аверсовій монеті знаходяться в одній площині. Після того, як ми визначили з вами аверс монети, ми переходимо до визначення реверсу даної монети. Сьогодні нас цікавить штамп ВА. Які він має особливості та як ми його можемо визначити? Перед тим, як ми визначаємо штамп ВА, ми визначимо, що це штамп В. Які його характеристики та з чого ми починаємо його визначати? Ми дивимося на грону номер 2 і бачимо, що грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі, воно рівне, а черенок грони номер 7 примикає до ягоди та утворює з нею одне ціле. І ягоди, вони великі. Що ж до штампу ВА, то він є уточненням штампу В, і він довго характеризується так. В гроні номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8 всі ягоди, крім того, що вони крупні, вони також і плоскі. Проте в 10 копійках з реверсом ВА є браки виготовлення, тому треба уважно дивитися та не сплутати реверс ВА з іншими штампами монет. Всі штампи монет ви можете розглянути в попередніх відео на моєму YouTube-каналі. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп 10 копійок 1994 року, який має штамп 2 ВАК. Літера К в кінці штампу монети значить те, що гурт у даної монети має крупну насічку. А так як він рифлений, то крупна насічка йде по всьому колові монети. Отже, тільки що з вами ми повністю визначили та охарактеризували монету номіналом 10 копійок зі штампом 2,1 ВАК. І в нас виникає запитання, яка ціна монети на даний час? Якщо ви знайдете дану монету з вказаним штампом 2 ВАК, то ви на даний час отримуєте від 4 до 7 гривень за одну монету в обіговому стані. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто таку, як знаходиться перед вами зліва, то це вже буде цінна монета, адже вона випущена банком та не була в обігові. Ціна її автоматично буде складати від
10 до 20 гривень в залежності від стану. Якщо монета повністю не була в обігові, може коштувати і 25-30 гривень за даний екземпляр зі штампом 2 ВАК. Тому обов'язково на це звертаємо увагу. Також не забуваємо дивитись на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялися монети 10 копійок 1924 року, є латунь. Проте, по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця відомі пробні монети, що випущені з інших металів. Тобто, якщо ви знайдете монету, які виготовлені не з латуні, а виготовлені з алюмінія, немагнітної сталі, магнітної сталі покриті латунню, міді, срібла, вставки із латуні в кільце із магнітної сталі, також із срібла, то це будуть уже пробні монети, ціна яких буде стартувати від 10 тисяч гривень за даний екземпляр. Так як такі монети зустрічаються доволі нечасто та є дуже цікавими колекціонерами. Тому на те, з якого металу виготовлена монета, ми обов'язково звертаємо увагу. Не забуваємо також про те, що ми дивимося на відношення аверсу до реверсу. Якщо відношення аверсу до реверсу таке, як перед вами у монети, тобто 0 градусів відноситься аверс до реверсу, це буде звичайна монета, яка коштує від 4 до 7 гривень. Проте, якщо вам пощастить знайти монету, яка має поворот на 90 градусів, це буде монета, яка є цікавою, зустрічається доволі нечасто та вже коштує від 300 гривень за даний екземпляр відношення аверса до реверса. Якщо ж вам пощастить і ви знайдете поворот на 180 градусів, ціна монети автоматично складає від 1000 гривень за даний екземпляр зі штампом 2 ВАК. Тож обов'язково на це треба звертати увагу. Що ще хотів вам цікавого розказати? Штамп 2 ВАК 10 копійок 1924 року по каталогу ТК зустрічається приблизно одна монета на 3 тисячі монет звичайних екземплярів. До звичайних екземплярів штампів у 94-му році ми відносимо штамп 2 ВАМ та штамп 2 ГАМ. Тобто одна монета зі штампом 2 ВАК попадається на 3 тисячі монет 1-2 ВАМ та 2 ГАМ. Ще не забуваємо дивитися на гурт даної монети. Якщо ви знайдете монету, яка має гладкий гурт, це буде також цікава монета. Проте треба зважати на гурт, щоб він був не сточений, адже ця монета не буде цікава колекціонерам, а те, що просто не було гуртильне кольцо на монетному дворі, не проходило по кантові. Якщо ж ви знайдете монету, яка має гладкий гурт, ціна монети буде складати від 10 тисяч гривень за даний екземпляр. Та в залежності від стану, може навіть і більше. Якщо у вас залишилися запитання по тому, як визначити штамп в 10 копійках 1994 року 2 ВАК, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо визначати монети для того, щоб розумітися, їх різновиди та скільки вони можуть коштувати. А зараз, як завжди в кінці відео, хочу швидко розказати, як ми можемо визначити штамп по каталогу ІТК 2 ВАК. В 94-му році ми розпочинаємо з аверса монети. Ми бачимо, що середній зуб тризубця він вузький, без поточня в верхній частині. Потім ми звертаємо увагу на четверте зерно четвертого колоса. І ми бачимо, що воно дотикається до дубового листа, і такий іде хвостик до самого листа. Це нам говорить про те, що перед нами штамп другий. Коли ми визначили штамп другий, ми переходимо до визначення штампу по реверсові. Штамп ВА, який нам сьогодні цікавий, характерний тим, що грунь номер 2 – малий тупоугольний трикутник, грунь номер 7 – черенок підходить до ягоди і утворює одне ціле, грунь номер 5 – підходить до другої ягоди і коло у нулі рівне. Ми бачимо, що це штамп В, а штамп ВА – ми говоримо про те, що ягоди вони крупні і вони плоскі. Отже, так ми визначаємо штамп 2 ВАК. Літера К – значить те, що монета має крупну насічку по всьому колу, так як гурт у монети рифлений. От саме такі особливості, і так можна швидко визначити штамп 2 ВАК по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Отже, в реверсі, як ви вже зрозуміли, 10 копійок 1994 року, саме головну увагу, щоб визначити штамп другий, ми звертаємо на четверте зерно. Якщо дотикається до листа, це штамп другий. Якщо не дотикається, це буде штамп перший. І головне, щоб в написі Україна не було здвоєних букв. Адже якщо букви будуть здвоєні, це вже буде штамп третій. Про нього ми поговоримо трішки пізніше. І всі особливості його також визначимо. Якщо у вас залишились запитання, задавайте, пишіть коментарі.
Присилайте фото на оцінку, обов'язково допоможу з монетами України, які ви маєте. А зараз залишаю пару секунд, щоб ви ще ознайомилися з цією чудовою монетою. Тож, всього найкращого!